Тут, у відкритому полі, на вершині Донецького кряжу, мороз невеличкий – -7-11, але пориви вітру роблять холоднечу пекучо нестерпною. Десь тут стоять наші військові 72-ї бригади імені чорних запорожців. Стоять лоб в лоб з ворогом. Уявляєте, як їм тут живеться на морозі? Ми ще розкажемо про цих мужніх бійців, а наразі у нас в планах майже міська історія. Відбувається вона в цей же зимовий день в спальному районі прифронтової Авдіївки. Тут не так зимно, вітру майже немає, затишно, як бліндажі. І напрочуд, замість викидів ахметовського коксохіму, сьогодні тут пахне вологістю і снігом. Людей на вулицях майже немає, бо неділя. Мабуть, обідають або ставлять ялинки. Нам вдалося зробити те і інше, дякуючи оцій тендітній жіночці, що наразі з волонтером Раїсою Шматко вбирають ялинку. З першого погляду жіночка здається знайомою. Може тому, що схожа на французьку співачку Патрісію Каас. А скоріш за все тому, що на знак глибокої пошани портрети Валентини Пушич, героїчної киянки-здарниці, за представленням всеукраїнського руху «Жінки за вільну Україну» розміщені в метро Хрещатик. І наші очі не раз і не два спинялися на цій красуні. Валентина Пушич – військовий медик. Позивний Ромашка, служить в медроті 72-ї бригади імені чорних запорожців. Побратими вважають і своїм ангелом-охоронцем, дехто називає Ромашку живою легендою промки, тобто Авдіївської промислової зони. Для тих, хто не в темі, тут відбувалися бої за стратегічний рубіж під назвою «Промзона». Це вересень 2017-го, хроніка відкриття меморіалу воїнам загиблим в промці та на її околицях. Меморіал створили самі військові. За півтора року тут полягли понад 70 наших воїнів. Наймолодшим було по 20 років. Зауважте, що під час промови командира чути близький гучний постріл. Тобто фронт поруч, і він триває. Але вони не пішли назавжди від нас. Вони залишаються в наших серцях. Вони продовжують свою боротьбу в складі своєї. У своєму небесному строю. Своєму небесному строю. Захищаючи і обороняючи всіх тих, хто продовжує їхню боротьбу. Хто зараз виконує завдання в Авдіївській промзоні і взагалі в зоні АТО. Слава героям! Слава Україні! Героям слава! Артефакти, що зібрали бійці, лише мала частина свідчень про те, що тут насправді відбувалося. На кухні у нас світла не було, ми в гречку свічі навтикали, ночі сидимо, а Славян виходить на зв'язь і йому якраз. Орел, орел, що ви там? Вони кажуть, ми іщемо цель. Типа, розхуярте єбушатню. Говорить, ну, типу, як у нас, 4-5-0, це все ну, хорошо, да, типу, отлично, тишина, да. А у 72-го у них було 17-15. Що у нас там? 17-15. Срака на вороті. Славян красавчик, сейчас в 28-й, такой красавчик. Да, Славян вообще бомба. Умничка. А откуда всю башню притащили? Здесь же все это. Тут башня. Да. Тобто собрали все здесь? Все здесь, не надо никуда было ездить, все здесь. Оно все тут. Да. Тут же такие бои были, вот это вот считать, это господствующая высота, их отсюда выбивали, потому что вот вам на Авдеевку открывается вид. Угу. Все это получается. Вот та часть. Що от за промкою туди вниз, виходить, це їхня була, що в 16-му году. Угу. Тих ДРГшків так лазили все. Ми, виходить, от в той балці стояли, там, виходить, у нас там позиції були. Кожен сантиметр, який ребята прогрызають цієї землі, да, копаються в ньому. Ну. А потім говорять, а ви, це, типу, відступіть, зробите ну, да, нейтральну да, зону. Да, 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 да. Ну. Понятно, это как бы ви гопнику йдете з Біблії, да, і ага. Розказуєте йому про якісь да. Божественні цінності. Ценность одна – дать в нос кулаком и победить. Загострення на промці траплялися раніше. Ось як приклад хронікальні кадри нашої ответки сепарам на мінний обстріл у квітні 2016 року.
Але так, що 12 діб без зупинки з 29 січня по 9 лютого 2017 року росіяни обстрілювали і атакували наші війська, такого ще не було. Стріляли з трьох сторін – з Горлівки, Ясиноватого і Донецька. Зокрема, з Донецька гатили з градів під прикриттям багатоповерхівок. Штаб АТО заборонив стріляти по Донецьку, бо там жили люди. Все перед цим активно користувалися і щедро сіяли смерть. За 12 діб росіяни витратили на наших бійців, ви тільки уявіть, 6 вагонів боєприпасів. 6 вагонів. Тут було справжнє пекло. Тисячі снарядів прилетіли на клаптик землі буквально кількасот метрів на кількасот метрів. Наші бійці відбили до десятка атак противника на цю позицію. Це був екзамен на зрілість наших Збройних сил, і вважаю, що ми його пройшли успішно. Не хочу нікого відзначати особисто, всі підрозділи, всі і бойові підрозділи, загальновійськові, і артилерія, і підрозділи забезпечення, розвідники, інженери, особливо медики. Всі виконали свої завдання. Ольга та Валентина винесли на своїх плечах щонайменше 200 поранених з позиції Авдіївської промзони. Хтось написав Ромасі у Фейсбуці. Так, 200 – це багато, це ми розуміємо, але не можемо уявити, як це відбувалося у пеклі, і як це за лічені секунди прийняти рішення, від якого залежатиме життя бійця. Як це під час обстрілу, якщо нема нікого, самі дотягти пораненого до укриття, а потім до машини і довести живими Авдіївку в стабілізаційний пункт? І як це, якщо ранений не один і не два? Наприклад, 1 лютого їх було 32. Це сама найкраща машина в моєму житті. Так коментує Ромашка це фото біля бронемашини «Саксон». І найсуперовіший водій Юрій Іванович. Саме вони берегли наше життя в перші 5 діб пекла. Юрій Іванович Зубар, десантура, я тебе завжди пам'ятатиму. До переписки приєднується Вася Вєтров. Так це на цій машині чиїсь пальці постраждали? Так, 3 переломи одночасно. Пам'ятаю, як ти тоді від лікарів тікала. Так і да, було. Тобто Ромашка зламала 3 пальці, але залишилася в строю. Її самовідданість вражає. Сьогодні в мене одна із самих дорогих людей в гостях. Жінка-легенда. Ромашка, дякуємо, я і бійці, кому ти врятувала життя. Це написав той же Вася Вєтров, наш друг, екс-розвідник, ветеран і волонтер, що створив в Павлограді музей російсько-української війни. Музей у діда. Багато хто з бійців міг би повторити за паном Вєтровим слова подяки на адресу Ромашки і її колег-парамедиків, а також лікарів і сестер, які працювали в Авдіївці в стабілізаційному пункті без світла і опалення, в 30-градусний мороз робили операції в прив'язочній при налобних ліхтариках. 10 діб без сну і майже без їжі під обстрілами рашистів рятували наших бійців. Честь їм і слава! Хтось сказав, що життя для учасників боїв за промзону поділилося навпіл до пекла і після. Перейшовши пекло, вони стали іншими, з раною в серці. А ще досвідченішими і мудрішими, бої і втрати побратимів поєднали їх. Вони тепер немов члени однієї родини, підтримують зв'язки, допомагають один одному, зустрічаються і планують кожного року на 29 січня збиратися в Авдіївці на День пам'яті. Бої за промзону чекають на дослідження, публікації, книги і фільми. Крім того, що бої важливі як військовий досвід, де ЗСУ отримали важливу перемогу, вони ще мають історичне і загальнолюдське значення. Принаймні, ми впевнено можемо стверджувати, що в Україні відродилася армія.
Крім своїх обов'язків в медроті, Ромашка з колегами опікуються ще дітьми місцевого дитсадка. На її прохання Дарницька рада волонтерів підготувала дітям подарунки до Дня Святого Миколая. Першим з багатьох відгукнувся магазин «Сімба». Його представники привезли іменні подарунки для діток з особливостями розвитку. І ось тепер наша волонтерська команда разом з Ромашкою мали за честь передати їх за призначенням. Райсько, а які слова? Які слова? Да. Ну, щоб закінчилась війна святами, з Днем Святого Миколая, щоб діти знали, що ми поруч, ми їх любимо, ми пам'ятаємо завжди, що вони живуть трохи не в таких умовах, як наші київські дітки. Тому я так бажаю миру. Ну і з наступаючим Новим роком. Тому ми поклали по два подарунки. Один від Святого Миколая, другий під ялиночку. Але вони всі розложені. Я дякую дуже Валі, нашій Ромашиці. Да. Сюди ми з нею знайомі вже давно. І це вона мені сказала про вас, про ваших діток. Сказала вік всіх дітей, тому там по розмірам навіть все розкладено. Ой, добре, Валічка. Вона умнічка у нас, спасибо. Вона, ми її дуже любимо. Спасибо. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо від наших діток, від їхніх батьків, от від нас. Працівників нашого центру, велике вам спасибі за те, що у вас добрі серця, от, що ви дійсно любите дітей. От, і дай Бог, щоб дійсно закінчилась війна, да. От, щоб у нас був мир, і щоб діти, от, не знали, і щоб дітки забули про це. Вони вже знають. Забули, да, вони вже знають. Да, на превеликий жаль, вони вже знають. От, чи то не грім гримить, як ми раніше їм казали, то гримить грім, тебе кажуть, стріляють погані дяді. От, то щоб дійсно погані дяді ушли, і залишилися тільки хороші дяді, які нас захищають. Все, всі повнімалися. Подаруночки. Да. А подарунки вам кого? Від нашого жіночого руху і від магазину «Сімба». Спасибо, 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 спасибо вам. Велике, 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 велике. Всього найкращого. І вам. Вам ще стільки розмови. А ви дзвоніть, будь ласка, якщо щось. Згодом ми отримали фотографії від керівника про вручення подарунків дітям. Ми дякуємо пані Ромашці за смачний борщ, майже обіцяємо наступного разу привезти її кота, за яким вона так сумує. Вона кошенятком забрала його з Авдіївки до Києва. Тепер він перетворився на справжнього велетня. Ми бажаємо Ромашці і колегам спокійних свят і рушаємо далі, треба до ночі попасти в Піски. Але про це вже в іншому сюжеті.